Вітаю вас, я Таня, дизайнер дитячого одягу. Основною моєю особливістю є створення дитячого одягу універсального та екологічно чистого. Універсальність в тому, що його можна одягнути як на день народження, так і на прогулянку містом чи парком. Екологічність його в тому, що він захищає дитину від впливу навколишнього середовища. Натхненням для створення даної колекції стала маленька грайлива дівчинка. Вона з своєю завзятістю та радістю сповнила бажання створити дану колекцію. Рада вам представити свою колекцію дитячого одягу «Щасливе дитинство». Для колекції вибрала тканину «Натуральний льон», яскравий колір, і створила яскравий принт, що гарно проявляє внутрішній світ дитини. Сукня напівприлеглого силуету, рукава приспущені і двошарові, як яскраве сонце з ранковим променем помаранчевого кольору, бежевий колір над зеленим, як багатий врожай із зелених пагонів. Конструктивно-декоративним елементом спідниці є зустрічна складка, яка несе функціональне значення і забезпечує вільний рух. Яскравий принт, в центрі якого серце з емоційним написом «Я твоя радість» – це прояв взаємної любові до всього – до квітів, родини, природи і до Всесвіту в цілому. Сукня вільного трапециєвидного силуету. Жовтий колір, що переходить в помаранчевий, як краса світанкового сонця, різнобарвний в своїх променів. Складки на помаранчевому полотні рукавів фонариків і низу виробу під жовтою рюшею підсилюють граливість і додають насищеності образу. Асиметрична рюша показує нам, що тепло сонця і можливість природи безмежні. Фішечкою колекції є яскравий принт, в центрі якого серце з емоційним написом «Мамина радість». Це прояв взаємної любові до всього – до квітів, до родини, до природи і до Всесвіту в цілому. Всі ми різні, є маленькою частинкою всього Всесвіту. Так і моделі, за загальним виглядом різні, в той же момент і подібні. Всіх їх об'єднує і робить подібними щира материнська любов. Любов до родини, відповідно і любов до навколишнього світу.